этом доме есть человек, вот в этом доме. Аккуратно. Стучите, покурите. Давай, давай, давай. В этом доме есть человек, вот в этом доме. Что мы будем тут? Где? Не можем. Пара найдем. Житловий будинок на вулиці Соборова поруч з нашою другою лікарнею імені Полосенка влучила авіаційна бомба. Бомб було декілька. Будинок ще зруйнований. В лікарні повністю вибило всі вікна, двері. Кількість потерпілих уточнює. Працюють пожежники, МНС і всі, хто небайдужий на наше місто Житомир. Подивіться, що у нас робиться. Подивіться, що у нас робиться.